Росія не надала жодних істотних доказів звинувачень на адресу України. Про це йдеться в заяві НАТО. Зокрема, в Альянсі відзначили, що Україна рішуче відкинула звинувачення і дала чітко зрозуміти, що Київ має намір відновити свою територіальну цілісність виключно політичними і дипломатичними засобами. Водночас НАТО закликає Кремль до деескалації ситуації навколо Криму та у відносинах з Києвом. Також в Брюсселі вкотре запевнили у своїй підтримці суверенітету і територіальної цілісності України.